Найдорожче, що є в людини, це час, і кожен вирішує самостійно, як ним розпорядитись. Мій час для вас, сумчани. Робочий тиждень міський голова традиційно розпочав за парадки. Ключове питання – підготовка до опалювального сезону та відновлення гарячого водопостачання в зоні обслуговування котельні північного промвузла. Далі – робоча зустріч з працівниками ПАТ «Сумихімпром». На засіданні позачергової сесії надали дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво сміттєпереробного заводу. А далі все за планом. Інспектування перебігу ремонтних робіт на театральній площі, де працюють цілодобово, аби до холодів встигнути зробити якомога більше. Ремонти доріг, дворів, тротуарів та важливих соціальних об'єктів. Проте чергову зустріч ми призначили очільнику СУМ в дитячому парку «Казка». В нашому місті є чимало таких знакових місць для сумчан, які можна назвати серцем, душею Сум. От одне з них – це, мабуть, дитячий парк «Казка». От зараз стою і пригадую ті часи, коли я була дитиною, цей парк урочисто відкривали. І сьогодні хочеться саме оцей час мера, да, оцей наш таймер запустити на перебування саме в цьому місці. Чи погоджуєтеся ви зі мною, щоб присвятити хоч трошечки часу саме душі Сум? Я погоджуюсь з вами, це дуже правильно і дуже гарно, що ми це з вами зробимо. Я також згадую, як і ви згадуєте своє дитинство, я згадую, де більше часу я проводив, на яких локаціях, на яких фортецях, і де ми з своїми хлопцями, своїми друзями і дівчатами, де ми тут відпочивали, де ми грали, де ми розважалися, де ми на яких атракціонах, я це все пам'ятаю. Я думаю, що прийшов час вже відновлювати історичну справедливість нашого центру міста. Цьогоріч парку «Казка» виповнилося 35 років. Збудований за ідеєю Михайла Луш по 85-му році впродовж декількох років вважався одним з найкращих парків подібного типу в Радянському Союзі. Старовинні фортеці, дерев'яні підвісні мости, прозорі озера, казкові персонажі втілені в скульптурах. Парк був облаштований гойдалками, фонтанами, клумбами з розкішними квітами та хитромудрими атракціонами. Так було 35 років тому. Зараз, якщо не брати до уваги доріжки, освітлення та новий фонтан по центру, від колишньої слави не залишилося нічого. Тому у міського голови і виникла ідея дати цьому місцю нове дихання. Зараз дуже великий попит і запрос сумчан на оновлення великих атракціонів. Їх тут багато. Вже великих атракціонів. Так, великих атракціонів для більших відвідувачів парку, тому що вони у нас вже якби застарілі. І морально, і фізично. Тому якби, ну, для дитячого парку необхідно 2-3 таких більш масштабних атракціони. Треба все ж таки його зробити таким, щоб кожен з сумчан, з маленьких, великих, наших сумчан, з дорослих, з батьків, щоб вони коли прийшли, вони побачили, що їх думка врахована. Що саме так зробили, як вони хотіли. До речі, скільки дітей відвідує Сумклач? Дітей в вихідні дні відвідує декілька тисяч. А в такі вихідні і празднічні дні відвідує, ну, в рази більше людей. Тобто це 5-6 тисяч. В день 5-6 тисяч. Руслан Миколаївич, ну, ваше завдання виконано. Ми підготували проєкт реконструкції дитячого парку «Казка». Враховані багато побажань, ті, які не влаштовували раніше, те, що були пропозиції. Зараз ми можемо подивитися його і з'ясувати вже той план, ті задачі, які вже перед нами будуть стояти на наступний рік. Зелені зони відпочинку, атракціони, спортивні майданчики, сучасне освітлення, фонтани, клумби – таким привабливим виглядає на ескізному проєкті оновлений парк «Казка». Так як віднеслись до роботи наші архітектори-проєктанти, то ми будемо мати дуже подібний, дуже такий класний, яскравий, але дитячий парк «Казка». Звичайно, що цей парк направлений на більше на відпочинок наших дітей, але відпочинок повністю з батьками, з дідусями. Сімейного типу, да. Це у нас вже третій проєкт ескізний, який нам презентують і який ми вже можемо виносити на громадське обговорення, презентувати нашій громаді. Що мені не подобалося в перших двох проєктах, те, що була втрачена історична ідентичність. Треба зберегти, от, якщо це ми кажемо про цей розважальний центр, так, то він повністю ідентично історично збережений. Тобто він збільшений, але наше першочергове завдання було зберегти якраз оці головні перлини нашого дитячого парку. Це фортеці і того ж кота. Ну і звичайно, що озера будуть приведені до ладу і будуть мати
такий якісний вигляд, відповідно, з маю надію, що це також буде там лодочна станція у нас, де ми будемо мати змогу якраз відпочивати і на воді, в тому числі в нашому дитячому парку. Тому однозначно ці всі побажання, вони всі враховані. Добре, добре. Скільки, як ми будемо, добре, ми погодимо повністю проєкт, ми внесемо в нього зміни, які хочуть мешканці, може, побачити свої, за власні ініціативи. І коли ми будемо вже розробляти і розробимо вже повністю робочий проєкт, скільки у нас буде черг, за дві черги ми будемо будувати, одну чергу, скільки років, десь скільки пропонують все ж таки термін будівництва і реконструкції проєктанти? В принципі, все залежить від рішення щодо фінансування. По проєкту ми можемо вийти на кінець року, відповідно, ми можемо тоді вже вступати в тендерні процедури. По чергам ми і планувати вже по чергам ми фінансування на наступний рік. Да. Можемо? Звичайно. По спортивній зоні планується там планується футбольне поле, поле. Так, да, тенісні корти для великого тенісу, для для тенісу звичайного, спортивний майданчик для заняття на відкритому повітрі, антивандальний і якраз так, скейт-парк. Да? Це з домашніми тваринами, можливо, я бачу цю локацію. Да, так, це буде у нас зроблено. Так. Буде зона для такого екстремальних видів спорту. По скейт-парку, ну, такі, як в об'ємі міського парку, такого не планується, але і частково також буде. Планується приєднати до скверу Романтика, так, сам парк? Так, це буде єдиний комплекс, наш молодіжний центр Романтика. Відповідно, повністю сквер Романтика буде з'єднано містком. Там буде гарна фотозона і для наших сумчан, ну і відповідно буде зроблено повністю можливість і також не тільки піших прогулянок, але і для велосипедистів буде можливість зроблена для того, щоб проїхати весь парк, ну, відстані дозволяють це зробити. І що також важливо, і тут ми відпрацювали якраз і з керівником дитячого парку, що це повинно обов'язково бути огорожа, декоративна огорожа, але така, яка не дозволить там в нічний час вільно переміщатись людям, ну, так як у нас є випадки вандалізму, і ми обов'язково це врахуємо. Три буде входи у нас, ну і звичайно, що будуть парковки для автомобілів, парковки для велосипедів, пішохідні зони, ну і звичайно, що це все буде враховано в майбутньому проєкті. Тим більше, що я думаю, ну цей проєкт, він десь відсотків на 90 відповідає вимогам, ну, нинішнього часу. Реконструкцію робитимуть в декілька етапів. Розпочати обіцяють лише після того, як погодять проєкт з містянами. Прийшов час вже відновлювати історичну справедливість нашого центру міста. І чому ми сьогодні, от у цьому році ми покажемо, ми презентуємо театральну площу, сквер Романтика. І це вже люди побачать вже в тому вигляді, в якому це повинно бути. А в наступному році ми розпочинаємо вже реконструкцію нашого дитячого парку Казка, тому що це родзинка. Це да, родзинка. От виглядає зараз з-під кущів, з-під дерев. Да. Те, що є символом дитячого парку Казка, це наш кіт, да, який завжди зустрічав сумчан. Де дівся? Коли буде? Чи буде взагалі, чи залишиться? За два тижні вже буде реконструйований. Я хочу тут подякувати, що в цьому проєкті беруть участь також і представники, наші друзі, колеги з Державного університету нашого СУМДУ. Вони зараз у них на реконструкції, в майстернях, і ми вже скоро його побачимо в тому вигляді, в якому він буде в майбутньому. Хоча в реконструкції є зміна місця. Ага. Є зміна місця, тому... Поки що буде тут так. Буде посміхатися, кланятися. Але в сучасному стилі. На сьогоднішній день дитячий парк Казка – одне з найулюблених місць сумчан, ще й тому, що, мабуть, все ж таки така природна локація, десь в низинці, в центрі міста, зручно. Між іншим, теж атракціони є, і значно більше, ніж в центральному парку. Але все ж таки, яким ви б хотіли бачити цей парк? Що вам, як міському голові, хочеться, щоб тут обов'язково було?
Я хотів би, щоб було більше, все ж таки, от я казав проєкт, коли готували ескізний проєкт, коли починали його розробку, я сказав, що повинні зберегти ми історичний вигляд. Тобто фортеці ми повинні залишити саме такими, як вони є, з баштами, з усіми красотами. Корабель повинен бути. Повернемо обов'язково. Повинні бути зони відпочинку і зони розваги для наших дітей. Десь 50 на 50. Тобто ми не просто повинні зробити його парком відпочинку, а також повинні його центром дозвілля, щоб діти могли розважатися. Чи є попередній підрахунок, от скільки коштів потрібно буде на реконструкцію дитячого парку? Ви знаєте, я ще якби не можу сказати про кінцеву цифру. Чому? Тому що я думаю, що той проєкт, який сьогодні презентується, він ще буде допрацьовуватися. Що стосується саме майбутнього його будівництва і все ж таки допрацювання проєкту, то я думаю, обов'язково ми це зробимо в цьому році, але тому що ми хочемо вже запланувати перші кошти на початок реконструкції, але я хочу, щоб оці 2-3 місяці було суспільне громадське обговорення. Я хотів би, щоб всі прийняли в цьому участь. Щоб кожен сказав, якщо ми будуємо тут сучасну альтанку, тому що хочемо ми сучасну альтанку зі скла, з металу і скла побудувати. Ну, тобто ми все ж таки рухаємося, розвиваємося вперед, і якісь локації будуть сучасними. Я хотів би, щоб це сказали сумчани. Чи це потрібно, чи не потрібно, чи що вони хочуть бачити ще тут. І я думаю, тут я запрошую всіх активно брати в цьому участь. Все ж таки, головна мета на сьогоднішній день, от на ваш погляд, місцевої влади, головне завдання місцевої влади, міського голови, яке? Забезпечити умови нормального життя в місті. Місто має бути комфортним для сумчан. А парк, дитячий парк «Казка» в Сумах закидають сьогодні про те, що от у Харкові є, а у нас нема. Буде? Буде. Краще? Я думаю, буде. Хочеться. Мене стримують, кажуть, що не кажіть, що буде краще, я скажу, що буде краще.